Колись похід в кінотеатр був невід'ємним атрибутом культурного життя родини. На спільний перегляд кінострічок залучали і колективи підприємств чи організацій. І, звичайно ж, для багатьох пар це місце стало символом першого побачення і зародження стосунків. Романтика кінотеатрів вабить по сьогодні. Ще пак, великий екран просто зачаровує. Проте без якісного звуку і зображення кіносеанс приречений. Цими днями у Тячеві нарешті запрацює кінотеатр, об'єкт, відкриття якого чекало чи не ціле місто, має чим порадувати відвідувачів. Новий зал, зручні сидіння, якісний звук та картинка. Що ще треба для приємного відпочинку? Сучасне обладнання, приємний інтер'єр також сприяють відпочинку. Окрім того, в очікуванні сеансу можна випити чашку кави та насолодитися краєвидом з вікна у невеличкому кафе у приміщенні кінотеатру. І, звичайно, як в кіно без попкорну. Тут його можна придбати також. Наразі ремонтні роботи на завершальній стадії і тривають приготування до відкриття об'єкту. Оскільки в місті немає кінотеатрів, це перший, то весь Тячівський район очікує його відкриття. Кіновидовищний заклад, звичайно ж, оснащений технологією 3D. Може вмістити 122 особи, і саме таку кількість відвідувачів, зі слів працівників, очікують на відкритті. Принаймні, аж ніяк не меншу. Розпочне свою роботу кінотеатр «Скай» у центральній частині Тячева 21 вересня о 16:00. Кінострічкою «Пірати Карибського моря. Мерці не розповідають казки».